Семенихін Михайло Павлович, директор державного підприємства «Експериментальна база дачна» Селекційно-генетичного інституту Національної академії аграрних наук України. Господарству 88 років виконалось в цьому році. Займається розмноженням, вирощенням сортів селекції Селекційно-генетичного інституту, що знаходиться в місті Одеса. Ми ставимо своєю задачею забезпечити якісним насінням всі підприємства сільгоспвиробників і фермерів України. Всі з нами працюють. На сьогоднішній день нема регіону, хто б не працював з нашим господарством. Перспектива української селекції дуже добра. Наша незалежність залежить від того, як буде ефективно працювати сільське господарство. І ми всіх забезпечимо своїм якісним насінням. А не будемо надіятися, що хтось там звідкись привезе. В нашому господарстві на 2000 гектарів землі маємо 3 польових сівоборота, 10-пільних, 3 польових сівоборота. І 4-й кормовий сівоборот маємо. Тобто, якщо ми не можемо сіяти пшеницю по пшениці, тому що в цьому році на цьому полі росте пшениця, скажімо, Антоновка, то якщо б на слідчий рік посіємо тут ліру, то це ж буде вже не насіння. А нам вже треба, воно ж проходить ґрунтконтроль і перевіряється на сорт, чи він відповідає цьому сорту, чи ні. Це ж перевіряється, і фітотрон може перевірити, там, і ґрунтконтроль, тут є ті, хто перевіряє. Тому у нас попередники, ми за цим дуже слідимо, що під озиму пшеницю, скажімо, йде попередники. Це горох, це багаторічні трави. Це чорні пари ми тримаємо, тому що насінництва без цього не буває. От, і кукуруза на силос, як варіант так. Ну, більше того, воно, ми залишаємо його для озимого ячменю, для ярого ячменю. Висказування Дмитрія Ніколаєвича Прянченко, великого русского ученого, який сказав, що більш ефективного агроприйому в земліділі, ніж сівоборот, не существує. При цьому не потрібно мати гроші, його потрібно просто применяти. Понімає, що ми находимся в зоне рискованного земледелия, у нас, кроме того, что есть сівоборот, есть набор культур. Зная физиологию этих культур, мы подобрали систему машин. У нас не только влага сберегающая, но плюс еще и влага накапливающая технология специально для этой зоны. И последних вот уже 3 года мы работаем над системой минерального питания с целью выйти вот на тот уровень, который достигли селекционеры, чтобы все-таки получать на круг там, ну, мы уже по отдельным сортам пшениц по 8 тонн получали, по 8, по 9 тонн получали, ну, на площадях 50 гектар, понимаете, а у нас все-таки озимые пшеницы, допустим, площадь там 550 гектар, потому хотим выйти, вот это наша такая цель, над которой работает весь коллектив. У нас своя технологія. Що це значить? У нас ми не виключаємо і плуг є, і плоскоріз є, і дискова борона є. Все є. Треба знати, що і кукуруза, і соняшник мають мочкувату кореневу систему. І для неї треба, щоб ґрунт був розпушеним. Тому треба пахати з восени. І ми, що стосується, от, коли під озимі там йде дискова борона, там, під ранні яри у нас плоскоріз йде достатньо, не треба. От, а під кукурузи, під соняшник ми оремо. Що таке озима пшениця? Ми зібрали горох в липні, в перших числах липня, да? Остається серпень, вересень, і в вересень вже треба сіяти пшеницю. Тобто короткий період від убору попередника до посіву.
за який плуг може йти мова. Якщо ми перевернемо, то треба буде, щоб за цей період гарантовано пішло десь не менше міліметрів 60 вологи, тоді ми щось. То тут ми приміняємо вже беззатвальну підготовку для того, щоб ми змогли і підготувати, і накопити вологу, щоб потім посіяти пшеницю і отримати сходи. Це підготовка почви йде. Да? Перед посівом обробка насіння фунгіцидами, посів з мінеральними добрими. Я вам скажу, не так багато при посіві ми і даємо. Це 100 кг на гектар даємо НПК. 100 кг даємо, так? Да? Отримали збільшення врожайності на 30%. Ми отримали від примінення невеликої кількості добрив, отримали 30% прибавки врожаю. І потім, коли вже отримали ми сходи, з восени, якщо є така можливість обробити, є такий по листу, там, де фосфора більше, ніж, скажімо, N10, P40, К10. Фосфора більше. Чому? Він відповідає за кореневу систему. Щоб була добра коренева система, яка могла б далі вже. Рано весною – це боротьба з бур'янами, гербіциди, фунгіциди проти хвороб. І по листу даємо 20-20 НПК, по листу фірми Джива даємо. Да? 2020 рік, звісно, був не найуспішний, ну, чрезвичайний засуха, тому що взагалі Одеський регіон – це зона ризикованого земледілля, ми завжди присутствуємо при засухі, ми знаємо, як потрібно працювати. Там от район, Біляївський район є такий, да, регіон, зібрати пшениці на круг 30 центнерів, ми 55. А от незважаючи на ці посушливі умови, приміняючи ці добрива, ми навіть хоч і посушливі умови 55. Це тоді, коли 40-55, але вологи, дефіцит вологи. Якщо там в середньому навіть засушлива зона, це в рік там повинно випадати десь 370 або 330 міліметрів осадків, а їх було 100, то мінеральні добрива, вони і на практиці дають свої результати. І, звісно, потрібно приміняти мінеральне питання. Нужно приміняти. Ми пробували, підходили к этому не просто так, знаєте, з кондачка, а все це методом закладки опытов. І от пробували ми основне удобрення наше, де НПК пробували. И российское, и белорусское, и грузинское, и казахстанское, и тому подобное. Потом в какой-то момент, я думаю, ну все-таки, знаете, на Западе там более продвинутые технологии, купили даже польское. Результата не было. Вот мы буквально 3 года назад начали работать, есть такая турецкая фирма Джива, начали работать. Это первый год, когда мы увидели результат, такой эффективный результат увидели при применении их удобрений. Я как человек творческий, любой человек, который имеет мозги для труда, я себе задал вопрос, почему так? Начал разбираться, оказывается, та же Турция, как и мы, находимся в условиях зона засушливая. Они не позволяют себе брать этот гипс и его превращать в комочек и потом продавать, а там как там у вас будет. Их удобрения очень гигроскопичные. Небольшое количество влаги, они моментально растворяются. Больше того, формы подобны такие, что они легко доступны растениям. И что немаловажно, фосфор усваивается 99%. Поэтому мы перешли на то, что сегодня мы применяем турецкие удобрения, и не только основные удобрения, а работаем и по листу. У нас технология, вот с этой технологией, но когда ты знаешь физиологию растения, когда ты знаешь, в какой момент, какое нужно дать питание, которое влияет именно в этот момент, на что оно влияет, тогда ты имеешь результат. Вот буквально в засушливый год, 19-й даже, да, в нашем районе, в Беляевском, все получили озимый ячмень 20 грамм масса 1000 семян, у нас 40. Лишь только
потому что мы выдержали свою технологию. У нас своя технология, у нас система. Знаете, одно что-то не работает, должна быть система. Вот нет панацеи от всех бед, нету. Вот кто-то, знаете, если кто-то скажет, а ты возьми дживу, и у тебя все нормально. Он тогда плюнет на все, он перестанет правильно готовить почву, он не будет там защиту растениям делать. Возьмет дживу, посеет, и он говорит, что ж вы же сказали, он не дал удобрений. Это все нужно знать. Есть селекционно-этический институт, есть хозяйство селекционно-этического института Украинской академии аграрных наук. Нужно сотрудничать с наукой, понимаете? На даному етапі це є знахідка, да, для тих регіонів, яких не вистачає вологи, да, оскільки добрива, які спеціально розроблені для таких регіонів планети, де завжди є проблеми з опадами, да, тобто вони якраз допомагають нашим господарствам знизити ризик неотримання урожаю або недоотримання. Завдяки от якраз тій технології, яка використовується для виробництва цих добрив, да, де при мінімальній вологі, яка є в ґрунті, да, добрива відразу починають працювати, тобто вони починають розчинятися. Да, тобто на протязі десь 2 тижнів після внесення добрив в ґрунті ви вже не побачите гранул. Тобто вони повністю розчиняються, да? І в них є такий ефект, як стартові. Да? Тобто, що вони максимально швидко починають відразу працювати, поки корінці проростають від зернини. Да? Тобто вони відразу можуть споживати ті елементи, які найбільш необхідні в початковий період для того, щоб рослина розвивалася і особливо коренева система. І завдяки тому, що наші добрива працюють дуже чітко на кореневу систему, вона стає більш стійкішою до засухи, до різних хворіб. Да? За рахунок цього ми і виігруємо, да? І в порівнянні там з іншими колегами, які є на ринку, да? І ті продукти, які вони використовують. Для того, щоб провірити, наскільки це добриво якісне чи неякісне, да, це може тільки зробити лабораторія. Да? Тому ми кожному клієнту своєму дуже так наполегливо рекомендуємо здавати на аналіз наші добрива, да, для того, розгорнути аналіз, для того, щоб вони розуміли, що вони не купляють кота в мішку. Да? Що ті мікроелементи, які знаходяться в цих добривах і в якій вони формі, да, що вони дійсно відповідають тим сертифікатам, да, і тим твердженням, які ми говоримо. І тільки це єдиний спосіб, да, який буде конкретним, да, щоб провірити якість нашого продукту. Друге – це вже поле, да, коли висівають і отримують результат. Ось, тільки коли роблять аналізи, похибок ніяких немає, а на полі це завжди можуть бути різні похибки. Ще як ми боремося з заперечення, да, це ми просто говоримо клієнту, да, точніше доказуємо йому, щоб він за ті ж самі кошти, які в нього заплановані затрат на гектар, він просто використав наших добрив. І все. Тобто ризики мінімальні, да, а далі хай дивляться на результат. І вже 2 роки підряд, да, от ми бачимо, що це завжди з приростом. Завжди. При всіх однакових умовах. До речі, є один фактор, який це єдиний фактор, який може вплинути на те, що добрива наші не спрацюють. Це тоді, коли їх не внесуть. Ось дивіться, якщо, скажімо, там добрива джива, да, вони коштують там на 1000 гривень дорожче, ніж нітрамофоска, на 1000 гривень, да? При цьому треба рахувати, правильно треба рахувати. Якщо в нітрамофосі там є ті 16% фосфора і усваюється тільки 50%, дай Боже, щоб воно усвоїлось, це буде 8%, да? Хай подивляться, скільки в дживі є фосфора, і він 99% усвоюється. Це економіка чи не економіка? І хай вони порахують, скільки вони вигадують, заплативши на 1000 гривень, скажімо, більше за ті добрива, ніж аби що купити. Тут і економіка просчитується, і гарантія. Головне, що є гарантія. Знаєте, коли люди кажуть «я» і розуміють, що після слова «я» йдуть ще слова, і вони беруть за них відповідальність,
то це чогось теж коштує. Ось дивіться, от такі роки, як засушливі, є такий сорт пшениці «Ватажок», ми получали 80 центнерів. І знаєте, і от так от якось так, як? Потім, коли розібралось, нічого такого нема тут. Він полукарлик, він невисокий на зріст, у нього міцна коренева система. Як полукарлик, у нього невелика біомаса, і він потребує небагато вологи для транспірації через себе. А мощна коренева система дозволяє йому брати оту вологу, котра там на глибині заложена. І цей сорт, взагалі його селекціонери пропонують, на зрошенні. Чому? Тому що там, де багато вологи, не коренева система не вигніває, він не ляже, він не полягає, скільки б ти добрив не дав. Волога є, добрива дав. Ти хоч, от у 20-му році в Херсонській області там господарство дзвонять, вони озимої ячмені зібрали по 115 центнерів з гектара, а зимої пшениці по 109 центнерів з гектара зібрали. Ми запитуємо, це зрошення? Ні, це колись там рис вирощували, тобто чеки. Тобто не на зрошення. От такі показники. Тому сьогодні селекція йде на те, що зменшує вегетативну масу рослин. І у нас і в пшеницях, і в ячмені, особливо цей останній новий сорт дворучки Валькірі. І взагалі має, якщо 9-й вал 115 см, снігова королева 90, а Валькірія взагалі має 70. І от 3 роки, оці засушливі роки, ми бачимо, да, ми не получаємо, скажімо, того, що ми хотіли б, що робимо. Але в цих умовах Валькірія, вона за счет того, що вона випереджає ці сорти, тому що у неї менше, їй менше треба вологи. Крім всього, хазяйство являється хазяйством науки, і ми сьогодні несемо відповідальність за страхові фонди. По кожній культурі і по кожній репродукції у нас от є 60 сортів озимої пшениці, і по кожному із цих сортів в страфондах знаходиться у нас питомник першого року, другого року, супереліта, еліта, тобто сорт этот сохраняється. Звісно, хотілося б, це непроста теж робота по сохранності, свої затрати. Хотілося б, щоб государство как-то обратило внимание і поддержку какую-то, може бути. І, знаєте, деньги нужны не для того, що вони там нам деньги сидеть на них, нет. Ніхто не собирається. Я вам сказав, ми в прошлом году 7,5 мільйонів государства сплатили, налогов сплатили, 7,5 мільйонів. Просто хотелось бы возможность приобрести современную технологию, уже, машины современные, чтобы можно было и улучшить условия труда механизаторам, и эффективность, естественно, будет больше, и себестоимость будет меньше, и результаты экономические будут лучше, и, естественно, мы сплатим государству еще больше.